Хто нам привіз їжу? Доброго вечора. Привіт, братуха. Ще під нами ще хто? Шульц. Шульц на базі. Братан, я коли проходжу мимо любого дзеркала, блядь, воно тріскається. Ого. Привіт, Анджей, туди презент польський. А то є курва. Займайся спортом. Мій тренер. Не бачте, не куріть. А ми будемо паліч і піть водку. Ви маєте бути неодмінно готовими, як оцей козак. Будьте готові завжди, а не, як сказати, временно. Тимчасово. Будьте готові завжди, а не тимчасово. Тебе прекрасно українське. Дякую.